Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Спочатку коротко про головне. 18-й міжнародний джазовий фестиваль «Джаз Беса» розпочався сьогодні в обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Колектив грає вже 20 років, і ми почали грати вже власну музику. І це чарівна робота. На Тернопільщині не вистачає вантажних вагонів і тепловозів, щоб перевезти сільськогосподарську та добувну продукцію. Потрібно понад 17 тисяч вагонів і 7 тепловозів. Зараз є приблизно 17% від потреби. Зараз треба, тільки нам потрібно, десь 1000 вагонів для того, щоб це вивезти. Це для плодотворної роботи. Кубком Збройних сил України відзначили тернополян Сергія Лисабея і Тетяну Кучеренко, учасників фінальних змагань другого відкритого міського чемпіонату з плавання пам'яті воїна АТО Юрія Горайського. Золоті медалі сьогодні отримали 36 спортсменів. Це дуже круто мати такі досягнення в такому молодому віці. Я зараз тільки що плив, да? Це важко, да. Багато треба працювати, щоб покращувати свої результати. Біля Озерної Зборівського району неподалік повороту на Цебрів сталося ДТП. Незначні травми отримали двоє людей. На місце виїжджали дві карети швидкої. Одного травмованого відвезли до Зборівської районної лікарні, інший від госпіталізації відмовився. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Вікторія Андріусі. Речник патрульної поліції Катерина Басалига повідомила, що деталей не знає. Ще одна аварія сталася о 18-й годині у Тернополі на перехресті вулиць Будного і Шептицького. Мерседес-спрінтер, яким керував 29-річний водій, не дотримавшись швидкості та дистанції, в'їхав в автомобіль ВАЗ-21063, за кермом якого був 37-річний чоловік. В цьому автомобілі знаходилася 6-річна дівчинка, каже речник патрульної поліції Катерина Басалига. Ця дівчинка травмувалася, на місце виїжджали медики швидкої допомоги. Травмовану доставили в обласну дитячу лікарню в стані середньої важкості, а після госпіталізації стан дитини погіршився, розповіла Вікторія Андріусі. І також вона повідомила, що о 18.05 у селі Шпиколоси Кременецького району перекинувся бус. В салоні був лише водій. Карета швидкої допомоги з Кременця виїжджала на місце події. У водія виявили незначні травми, від госпіталізації чоловік відмовився. У Тернопільському обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка триває 18-й міжнародний джазовий фестиваль «Джаз Бес». Розпочався він о 19-й годині. На сцені виступає норвезький піаніст Йонас Камб'єн. За словами директора програми фестивалю «Джаз Бес» у Тернополі Олега Макогона, двоє музикантів з Норвегії, які мали виступати разом з Йонасом, не змогли прилетіти в Україну. Також сьогодні вже виступив тернопільський гурт «Фіра» та музиканти з Італії Антоніо Флінта «Квартет». Наші кореспонденти перед відкриттям поспілкувалися з організаторами фестивалю у Тернополі, а також побували на репетиції Антоніо Флінта «Квартет». Як готувалися до відкриття фестивалю, дивіться у сюжеті. You are apparently right, but inside there are many things. Yes, сьогодні за програмою зіткнення двох протилежних за темпераментом полюсів музики. Це представники з Італії та Норвегії. Тобто в першому відділенні в нас квартет Антоніо Флінта, який ось тут готується за моєю спиною до виступу. І в другому тріо Йонаса Кембіена з Норвегії. Проте джаз – це завжди імпровізація, це сила музики в цій імпровізації і вміння підхопити ноту і взаємодіяти з емоціями слухача. Зараз на сцені відбувається репетиція італійського гурту «Антоніо Флінта Квартет». Його лідером є італійський композитор та піаніст Антоніо Флінта. Саме цей гурт відкриває перший день фестивалю «Джаз Бес» у Тернополі. Колектив грає вже 20 років, і ми почали грати вже власну музику. І це чарівна робота. Те, що музика нас об'єднує, і ми всі люди є одинакові, і музика показує це. Сьогодні будуть виконувати композиції з останнього CD та нові твори, які є натхненні поезією і фактами з життя. Бо через музику ти можеш розповісти про саме життя, дружбу, про любов. І як життя надихає до музики, так і музика може надихати тебе до життя.
Зазначу, 18-й міжнародний джазовий фестиваль «Джаз Best» триває з 6 до 17 грудня в 11 містах України та 4 містах Польщі. У Тернополі його проводять 13-й рік поспіль, триватиме він 3 дні – 7, 8 та 9 грудня. Концерти розпочинаються о 19-й годині. У Тернопільському обласному драмтеатрі, каже директор програми фестивалю у Тернополі Олег Макогін. На Тернопільщині не вистачає вантажних вагонів і тепловозів, щоб перевезти сільськогосподарську та добувну продукцію. Цього року в області сільськогосподарські товаровиробники зібрали 3 мільйони 100 тисяч тонн зернових і олійних культур, розповів виконувач обов'язків директора обласного департаменту агропромислового розвитку Володимир Стахів. Майже 1,5 мільйона тонн має піти на експорт. За його словами, для цього потрібно понад 17 тисяч вагонів і 7 тепловозів. Зараз є приблизно 17% від потреби. Як вирішити це питання, обговорювали сьогодні на спільній нараді в облдержадміністрації, на якій був присутній заступник міністра аграрної політики України Віталій Шеремета, представники «Укрзалізниці», аграрії області і представники добувної галузі на Тернопільщині. Керівник елеватора, який знаходиться у місті Хоростків Гусятинського району, Іван Іскарський, каже, на їхньому підприємстві від початку жнив зібрали 50 тисяч тонн зерна. Зараз треба тільки нам потрібно десь 1000 вагонів для того, щоб це вивезти. Це для плодотворної роботи. Раніше ми відвантажували в місяць 250-240 вагонів пройшли рік, а зараз, наприклад, в жовтні нам дали 38 вагонів, в листопаді 10, в грудні 68 вагонів. Тобто ви бачите, які пропорційно, як і воно фактично неможливо вивезти. Комерційний директор кар'єру із Скали-Подільської Бершівського району Олег Непора розповів, що цього року не отримав жодного вагону від «Укрзалізниці». Він подав заявку на 5 тисяч вагонів. Має відправити щебінь в Харків, Одесу, Кривий Ріг, Львів. За минулий рік у нас 0 вагонів, при мінімальній потребі 2 тисячі вагонів. Для того, щоб було зрозуміло, що це таке, ну, проста арифметика. Один вагон замінюється трьома великовантажними автомобілями. Коли нам потрібно відправити 10 вагонів на Львів, ми відправляємо 30 автомобілів. Можемо уявити, що станеться з нашими дорогами і зі всім підряд. У нас зараз працює 165 чоловік. Ми виробляємо за рік 500 тисяч тонн щебня. Можемо виготовляти в півтора рази більше. Відповідно, можемо наняти ще 50 чоловік, якщо нам дозволить це зробити «Укрзалізниця», яка може вагони дати, може вагони не дати. Тепловози може дати, може не дати. Відповідно, вся економіка наша залежить на відсотків 30 від роботи залізниці. Логіст «Укрзалізниці» Сергій Підгорецький повідомив, в «Укрзалізниці» немає такої кількості вагонів, скільки потрібно Тернопільщині. В Україні, не в Тернопільській області, не в Хмельницькій, а по Україні 3 тисячі вагонів – це міжсезоння, і в пік сезону 5 тисяч вагонів зерновозів. У мене є свіжа довідка, яка каже, загальний парк, який сьогодні їздить по «Укрзалізниці», власності ПАТ «Укрзалізниця» за ознакою ЦТЛ – це 10300 робочий парк вагонів, приватний парк – 9300. Щодобово для перевезення зерна в нас є в наявності щодобово 270 до 300 вагонів, але вагонів, за які йде мова сьогодні, ЦТЛ, це порядка до сотні, тому що є два підприємства, які отримують ці вагони під маршрутні відправки, а всі решта завантажують приватні вагони або орендовані. Найстарші, ну я не знаю, років, напевно, вже 30 відслуживши, це десь 80-ті роки. Парк порядка десь до 2,5-3 тисячі за останні два роки збільшився покупкою нових вагонів. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини. Кубком Збройних сил України відзначили вихованця Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Сергія Лисабея і вихованку Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Тетяну Кучеренко на фінальних змаганнях 2-го відкритого міського чемпіонату з плавання пам'яті воїна АТО Юрія Горайського. Всього у чемпіонаті золоті нагороди отримали 64 плавці, сьогодні їх було 36. Учасники змагалися у двох вікових категоріях. Перша – спортсмени від 2002 до 2004 року народження, і друга – учасники 2005 року народження. Детальніше у наступному сюжеті.
У другий день чемпіонату 200 спортсменів змагалися на дистанції 100 метрів у вільному стилі, батерфляє, брасі і на спині, та на дистанції 400 метрів вільним стилем, повідомив головний суддя змагань Мерон Ференс. Сьогодні розігрувались у нас 20 комплектів нагород. От, на 5 дистанціях і у 2 вікових групах. Старша вікова група – це дітки 2002, 2003, 2004 роки народження. Це старша вікова група. На жаль, багато цих діток до нас не змогли приїхати. А також і наші учасники зараз на сьогоднішній день перебувають на чемпіонаті України в Дніпропетровську. Від хвилювання діти роблять помилки, через що і повороти в них не виходять. І неправильно розподіляють сили по дистанції. От такі помилки. 12-річний Арсен Делігурський приїхав на змагання з Хмельницького. Свій перший заплив вільним стилем на дистанції 100 метрів хлопець проплив за 1 хвилину 14 секунд і 84 сотих секунди. Це дуже круто мати такі досягнення в такому молодому віці. Ну, коли ти... От я зараз тільки що плив, да? Получається, це важко, да. Мені треба працювати, щоб багато треба працювати, щоб покращувати свої результати, там, досягнення, збільшувати, іти до вершини своїх мрій. 11-річна Андріана Банасевич проплила 100-метрівку брасом за 1 хвилину 38 секунд і 5 сотих секунди. Найважче було останні 25 метрів, тому що вже всі сили майже витратилися, а ноги боліли. Плавання – це для мене мій улюблений вид спорту, і я вкладаюся в нього, тому що я, ну, це моє. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. Сьогодні завершилися змагання з плавання серед дітей. Завтра у фінальний день чемпіонату участь братимуть дорослі. Команди військовослужбовців із 64-го полку з Очакова, де служив Юрій Горайський. Дві команди з Києва, з командування військово-морського флоту, працівники поліції Рівненської області і команди з Тернополя. Від Нацгвардії, СБУ, поліції, служби охорони та рятувальників. Вони змагатимуться у 3 дистанціях – 50 метрів вільним стилем, підводне плавання і естафета 4 по 50 метрів вільним стилем. Розпочнуться змагання о 15:45, повідомив один з організаторів Андрій Рибак. Зазначу, військовослужбовець Юрій Горайський, пам'яті якого проводять ці змагання, родом із села Біла Тернопільського району. Він допомагав військовим у зоні АТО як волонтер. З травня до вересня 2015 року служив добровольцем на передовій під Маріуполем. Загинув 4 березня 2016 року під містом Докучаєвськ Донецької області під час розвідки на маріупольському напрямку. Похований 7 березня на міському кладовищі у Збаражжі. Посмертно бійця нагородили званням почесний громадянин міста Тернополя та орденом Богдана Хмельницького 3 ступеня. Повідомив співорганізатор змагань Роман Павлишин. На Тернопільщині сьогодні сталася пожежа. О 15:35 у Великих Бірках загорілося гаражне приміщення. Рятувальники вогонь загасили, ніхто не травмувався. Причину пожежі і матеріальні збитки встановлюють. І також рятувальники сьогодні розчищали дорогу у скалі Подільській від дерева, яке впало на проїжджу частину, повідомив речник пожежно-рятувальної служби Сергій Данілін. І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині до кінця доби можливий сніг. Вітер південний від 3 до 5 метрів за секунду. Вологість повітря 90%, атмосферний тиск 735 міліметрів ртутного стовпчика. Температура повітря від 4 до 2 градусів морозу. На завтра прогнозують дощ, подекуди з мокрим снігом. Температура повітря вночі від 0 до 5 градусів морозу, вдень від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. І на цьому у мене все. Бажаю вам вдалих вихідних. І наші новини переглядайте на сторінці у Facebook. Новини ТТБ, обласне радіо. До зустрічі.